Вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Мене звати Юстина Лавкович, і мені буде дуже приємно разом з вами провести цю годину. Якраз у ці дні в Едмонтоні відбувається 23-й конгрес українців Канади. Про ціл і наміри цього першого поза Вінніпегом конгресу поговоримо з президентом конгресу українців Канади Павлом Гродом. Минулого тижня в Торонті відбулося величаве святкування 80-річчя українського тижневика «Новий шлях». Головний доповідач доктор Мирон Куропець з Чикаго закликав усіх присутніх звертати увагу на зміцнення нашої громади тут, у Канаді. А у сторінці Center Stage Михайло Курі поговорить з керівником музичного ансамблю Madheads XL, який був головною атракцією для молоді на цьогорічному українському фестивалі тут, у Торонті. І тому починаємо сьогоднішню передачу виступом танцювального ансамблю «Барвінок», який під керівництвом Федором Данилюка затанцював «Гопака» на цьому фестивалі.